У Смілу завітала команда професіоналів, які поділились цікавими кейсами щодо написання грантів з підтримки власної справи, розширення існуючого бізнесу та нарощення його потужностей. У співпраці влади, громадськості та бізнесу відбувся грантовий інвестиційний форум. Проект, у рамках якого відбувся цей захід, підготувало управління економічного розвитку міста. Сьогоднішній наш форум – це заключний етап проекту, який ми реалізуємо, що фінансується спільно Європейським Союзом і Німеччиною, «Інфобізнес». Проект спрямований на підсилення малого та середнього підприємництва для громад Тясминського регіону. Це в нас Сміла, Кам'янка, Чигирин, Михайлівка, Медведівка, Червона Слобода і Леськи. Під час реалізації цього проекту було проведено ряд семінарів, вебінарів, навчань для підприємців. А сьогодні як заключний етап, де будуть презентовані грантові можливості для бізнесу. І водночас ми хочемо представити концепцію, яка розроблена під час реалізації цього проекту, і запропонувати цим тясминським громадам обговорити підписання меморандуму про співпрацю. Концепція передбачає розвиток саме оздоровчо-туристичного кластеру, в якому ж теж мають бути задіяні підприємці. Я думаю, що сьогоднішній день буде корисним і як для представників бізнесу, так і для представників органів місцевого самоврядування. Завданням форуму стало об'єднання влади, бізнесу, експертних організацій, фондів для розширення можливостей розвитку бізнесу і громад. Цей приклад є дійсно чудовий, є прикладом для інших територіальних громад. І завжди кажу в таких випадках, що хто, не дивлячись на всі ті труднощі, складнощі, які ми зараз маємо, війну, все-таки хто хоче, той шукає шляхи, хто не хоче, той шукає причини. І от дійсно так склалося, що це той хороший, знову ж таки, приклад синергії, коли один плюс один – це точно не два, а набагато більше. Це і вісім уже тясминських громад. І тому дуже важливо, щоб таких прикладів було якнайбільше. Успішної співпраці територіальних громад, активних громадських організацій. Тому хочу висловити повагу і вдячність відповідно тим людям, які активно долучилися до цього гранту, до цієї перемоги. Хочу, щоб таких прикладів в нашій області було набагато більше. У форумі взяли участь більше 120 представників малого та середнього бізнесу, громадських організацій, освітніх інституцій, державних органів влади та преси. Дуже престижно, що саме Сміла стала центром та ініціатором проведення цього заходу. Від імені міського голови Сергія Нанка, всієї Смілянської громади, раду вітати вас на сьогоднішньому форумі. Хочеться побажати всім нам плідної праці, наснаги. Принагідно хотів би подякувати організаторам цього форуму, всім тренерам, консультантам, всім громадам, які долучилися до цього процесу. Важливим фактором розвитку бізнесу в нашій області, зокрема в тясминських громадах, є підтримка закладів освіти. Наш університет поставив таку амбітну задачу – залишити молодь на території Черкащини. Ми робимо всі зусилля, щоб випускники університетів області залишалися тут. І повірте, досить, як кажуть, цікаво стало, що коли ми раніше їздили по громадам, там директори шкіл там хвастались, а наші діти поступають навіть за кордон. То зараз, навпаки, стоїть задача, щоб наші діти залишилися в громаді, щоб народжували діток і так далі. Але освіта без бізнесу теж нікому не потрібна. Щоб залишилася молодь, потрібен бізнес. І мені теж захоплює те, що ви поставили собі амбітну задачу залучити фінанси в регіон, відповідно налагодити там дрібний бізнес, середній бізнес і так далі. А ми будемо старатися, щоб були інженери, економісти, бухгалтера для вашого бізнесу. Для Сміли системна підтримка розвитку бізнесу в умовах воєнного стану набуває ще більшої актуальності. Такі заходи, особливо в умовах зараз військового стану, більш ніж потрібно. Тому що на даний час ми всі чудово розуміємо, що потрібно підтримувати економіку. Ми повинні зараз вистояти, тому що ми зараз в тилу. І хто, як не ми, буде займатися взагалі економічним розвитком. Тому подія більш ніж потрібна, тим більше, коли це відбувається не в великих містах, а це коли відбувається в невеличких містечках і направлено
на розвиток територіальних громад. Форум був покликаний надати новий імпульс в діяльності малого та середнього бізнесу для громад в Тясменському регіоні шляхом презентації грантових можливостей. Сьогодні грантодавці як ніколи зацікавлені підтримувати бізнес України. В цьому місці зібралися підприємці, місцева влада, громадські організації. І все-таки об'єднання може дати потужну синергію для того, щоб розвивався регіон як економічно, так і в громадському секторі. Дуже цінно побачити потенційних учасників наших, які можуть подаватися на наші грантові програми, тому що в нас щорічно досить таки велика кількість програм, які ми пропонуємо, як і для підприємців, так і для громадського сектору. І це гарний майданчик їх озвучити, бо тут дійсно зібралися потужні підприємці, які хочуть розвиватися та масштабуватися. Рекомендую подаватися на грантові програми. І сьогодні, можливо, саме той час знайти цю програму, тому що в умовах війни, попри всі виклики, є дуже багато від міжнародних організацій, від українських організацій можливостей. Тому подавайтеся, ваша ідея варта втілення. Сам форум проходив в форматі презентаційної платформи за участю успішних підприємців тясменських громад, які ділились досвідом та лайфхаками ведення бізнесу в сучасних умовах. Близько року назад ми почали свою діяльність на Черкащині. Зараз у нас 3 фабрики легкої промисловості в Черкаській області, які працюють на силові структури України. Одна з таких фабрик у нас знаходиться в місті Сміла. Хотів би подякувати адміністрації, меру, заступнику мера за підтримку. Ми, коли приїхали в місто, підтримка відчувалася, тому вдячні вам за це. Такі заходи дуже корисні для області, для регіону, для бізнесу, тому їх потрібно проводити якомога більше. І надіюся, зараз після виступів інших учасників ми зможемо поспілкуватися вже в неформальній обстановці і вирішити якісь нагальні питання, які є у підприємців і у місцевих громад. Я б хотів сьогодні на цьому форумі якби бути корисним я для інших людей, оскільки ICC – це дуже така потужна міжнародна організація. Я хотів розказати, що я, як керівник Черкаської області, став десь близько тижня назад, щоб підприємці і громади могли звертатися до мене, якщо я буду чимсь корисним для Черкаської області, щоб я з радістю міг допомогти. В рамках форуму презентували і можливості залучення грантових коштів ветеранам та членам їх сімей для розвитку власної справи. У нас кав'ярня фастфуд, але в той самий час у нас стилістика військова. Ми розказуємо історію одного підрозділу, який починав з самого початку війни. Вони були добровольцями, а зараз вони приєдналися до складу 93-ї бригади і весь час знаходяться в гарячих точках. Там можна знайти їхні трофеї, їхні фото, тобто дізнатися цю всю історію. І це як щось таке новітнє, цікаве. І я вважаю, що зараз, під час війни, ми маємо обов'язок розповідати постійно про це. Тобто, щоб люди пам'ятали, не забували і підтримували нашу армію. І також ці заходи теж дуже важливі, тому що, наприклад, для себе я сьогодні відкрила декілька різних грантів, грантодавців, які можуть допомогти також і нашому бізнесу. І також, так як мій брат є власником головним цього закладу, він є військовим. І я дізналася також, що є гранти для військових, для ветеранів. І я б, чесно, хотіла б цим більше зайнятися, тому що коли він повернеться вже з перемогою до нас, хотілося б, щоб він вміг якось це влитися сильніше, і йому наша держава і всі небайдужі підприємці теж могли допомогти розвивати свою справу і розповідати про свою історію. Учасники грантового інвестиційного форуму мали змогу обмінятись практичним досвідом, знайти нових партнерів, дізнались про актуальні можливості, що допоможуть масштабувати наявний бізнес або ж відкрити власну справу з нуля.